то і їсти, прибирати, помагаю вони, помагають прибирати. Чуді теж трохи їсти вміли варити. Михайло Трофимлюк підігріває обід для своїх дітей. Сім'я живе у селі Будки Почаївської громади. 45-річний чоловік – вдівець. Він виховує 5 дітей. Каже, найскладніше бути їм і за тата, і за маму. Все, приступайтесь, тата. 15-річна донька Михайла Женя навчається у Почаєві на барменку. Каже, завжди допомагає татові з домашніми справами. Я все на неї прибираю, тато прибирає, мені добре все. Доньки Михайла також доглядають за квітами на ганку. 14-річна Іра Трофимлюк каже, батько допомагає їй з навчанням. Ми з татом спілкуємося про навчання, він мене питає, що в мене в школі, що ми робили, яка в мене оцінка. Він добрий, підтримує завжди. Сім'я тримає господарство, має 30 сотих городу. Після обіду діти з батьком працюють там. Все, давайте сам. У Михайла Трофимлюка двоє синів – 12-річний Михайло та 18-річний Ярослав. Також до них у гості приїздить племінник Михайла – 10-річний Давид. Доки хлопці з батьком сапають, дівчата збирають полуницю. Родина має і свійських тварин. Їх допомагає годувати Давид. Якщо згораємо, допомагаю підчіпляти, наприклад, щось, дрова ношу в хаток на розпал, далі рубаємо дрова, клубніку збираємо. Всі разом діти відвідують могилу дружини Михайла – Галини Трофимлюк. Чоловік каже, вже 12 років він сам тримає господарство та доглядає за дітьми. Галина померла при пологах у 2011 році. В природах виявили ПЦЦ і спасали, ми спасти. Бракує дружини. Тяжко самому. Я з дружиною легше. Вона була весела, дітей вчилися, пам'ятаю. Діти малі були. Щоб дисципліна була, щоб чисто було в хаті. Михайло каже, хоче, аби його діти були працьовитими, розумними та чесними. Щоб ви виходили заміж, вивчилися файно, щоб мали роботу, все, щоб щасливі були. Щоб міли все, все робити. Щоб міли їсти, варити, прибирати, на городі робити, щоб все. Щоб будемо міти все, то виживе людина, так легше жити такі. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.